Новость от генпрокурора. ГПУ подала в Верховную Раду представление о привлечении к уголовной ответственности двоих народных депутатов – Сергея Клюева и Сергея Мельничука. Обвинение очень серьезное. Вот что сказал Виктор Шокин. Направлено два подания для розгляду про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. Перше – народного депутата Клюєва Сергія Петровича. На притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Мельничука Сергія Петровича. Це стаття 257. Вона, це тяжкий злочин створення злочинної організації. Статті дуже суворі. Мельничуку до довічного ув'язнення може бути, можливо, можливо. Клюєву дуже тривалий термін. Дуже тривалий, свыше 10 років. Ну а вот что касается снятия электронных браслетов, судей Печерского суда Царевич и Кицюка, Шокин ответил, что подробностями он пока не владеет. Но ГПУ изучит вопрос и уже завтра подаст апелляцию.